Наші хлопці боронили, наші хлопці просто як, я не знаю, як їх назвати, ну, кіборги вже були, а це кіборги 2.0. Вони просто, ну, гризли. Счастливый день. У нас було з заводу Ілліча 1254 чоловіка. На даний момент скільки визволили, я не можу сказати. Ну, ще багато там, і ми чекаємо, ми намагаємось щось зробити, але коли хлопці вийдуть, я зможу їм чимось допомогти, там, відправити навіть в ту ж саму Америку на реабілітацію. Дай Бог, щоб нікому це не знадобилося, але на протезування теж. Так що чекаємо, а далі будемо допомагати разом. Ну, воно, звичайно, споминається, ці всі... Те, що було там, і частіше всього споминається за наших побратимів, які, на жаль, загинули при цій обороні. З поводу протезів, рука в мене біонічна, тобто якщо її включити, вона буде виконувати рух підняття в локті і зжаття, розжаття іменно самої руки. У мене друзі мене називають андроїдом, ну, тобто в цьому розумінні все нормально, юмор, якби не юмор, то я не знаю, я би, мабуть, десь там би і лежав без протезів, би нічого не добивався. І... Я поки дійшов сюди, то зі мною двоє людей просто обійнялося, і все, я думаю, ну, добре, без питань. То ми з ріднею разом, це все приходить з Америки до мене. Ми її сім'єю разом все там розпечатуємо. Я обзванюю всіх своїх побратимів, які зараз на лінії розмежування. І фасуємо по новій пошті і хлопцям прямиком до них. Так як грубо, може, вискажусь, но сидіть на попі ровно, хорошо виходить, но треба ж щось робити. Треба якось хоча б допомагати хлопцям. І щоб вони чувствували, що вони потрібні.